У Сумах попрощалися з воїном Олегом Фурніченком. Віддати останню шану захиснику України до храму Георгія Переможця прийшли рідні, друзі, колеги та побратими покійного. Він в прошлому афганець, приймав участь в афганській війні, так само, як і я теж. Він з Житомирської області переїхав в Тростянець і проживав в Тростянці. З Тростянця ж він переїхав в Суми, в Сумах в 155-й батальйон пішов служити. Потім нас перевели в шостку, ми в шостці вже в місті служили, проходили службу. З шостки нас направили під Бахмут, там служили з ним. Потім нас в Харків, під Харків, на границю перевели, там служили. Ну, потім я звільнився вже у травні місяці, а він ще ж моложе мене, так проходив дальнішу службу. Ну і десь в червні чи в липні їх відправили на Лиман. Він потеряв двох синовей, погибли в цій війні. Сердечко слабеньке було, ну, не видержало такого горя. Він одним із перших взяв зброю до рук, і в перший день, коли розпочалася війна, він вже був в строю, захищав нашу артягу, брав там безпосередню участь, коли там були бойові дії. Ну, людина була така доброзичлива, спокійний. І колектив пропрацював своє, так скажемо, життя у Тростянецькому відділенні АТ «Сумигаз». Тільки хороші спогади про нього. Побратим бійця Григорій Дребот згадує, Олег без вагань пішов захищати Україну. В бою він, як всі, нічого не боявся. Це я знаю точно. Він мог закрити і побратима, і любого. Сам пішов, але він інакше не міг. Не міг, тому що він Афганістан пройшов. Він вважав, що це його покликання – захищати всіх нас, захищати. Олег Фурніченко був стрільцем-снайпером розвідувального відділення розвідувального взводу. Серце воїна перестало битися 24 січня в Донецькій області, де він виконував обов'язки військової служби, повідомив виконувач обов'язків начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали Олега Фурніченка в Сумах на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Шаповалов, Суспільне новини, Суми.